Здорово, челіки! Це Шушунчик, персонаж, який любить чай пити та газету читати. Сьогоднішня газета по айсбергу суперностальгічної гри нашого дитинства GTA Vice City. Я думаю, не треба представляти цю гру, бо хто не шарить, не клікнув би, а оскільки тут трушні чели, то ми не просто будемо розбирати відомі і не дуже відомі факти з якоїсь однієї газетки Reddit. Я зібрав безліч айсбергів різних теорій, фактів і ще тонн інфейку тільки зміг знайти, щоб це все скомпілювати і зробити найбільший айсберг по GTA Vice City на 100 плюс фактів та теорії. Починатимемо з чогось більш відомого і будемо плавно спускатися нижче і нижче по газеті, тобто айсбергу. Тому дивіться до кінця і навіть не думайте скіпати ту інфу, що ви знали, бо в кожен попсовий факт я додав ті деталі, про які не говорять в інших айсбергах, ну і які ви не чули. Ну що тянути, можемо починати. Небо. Здоров'я, броня. По стандарту, коли запускаєш Vice, маєш 100 хп і 100 броні, ну якщо підбереш. Але у багатьох відео видно, як хтось бігає, маючи 150 чи навіть 200. І я, будучи мелким, взагалі не викупав, як це вони зробили. Чіт-код не канає. Виявляється, не всі ком'юніті знають, що доп здоров'я і доп броню можна отримати з доп місій. Пройшовши 12 рівнів віджиланте, поліції, маєш 150 броні. Закрив 10 рівнів піцейоли, 150 хп. А чому не у медика? Хрен його знає. Розраби вирішили дати за ту калимагу просто безкінечний спринт, а не якийсь нормальний прикол. Ну якщо вже згадувати топ місії, то ще є пожежник, дає вогнестійкість. А щоб мати по 200 хп броні, треба пройти гру на 100%. Але і це не фініш. Б'юся об заклад, ти навіть не чув, як зробити хп не 100, не 150, не 200, а саме 125. Ну крім того, щоб навмисно сягануть з криші. Для цього треба підібрати повію, заїхати в якесь укромне місце і трохи покуролєсіть. Після цього ХП почне повільно рости. Хоч і гроші почнуть списувати, їх після процедур можна, так сказати, повернути. Бонус за 25 хп тимчасовий. Зброя у машині. У Вайса така кількість деталей, що навіть після дохрена років гри ти все одно дізнаєшся щось нове. Так от, виявляється, якщо сідаєш у різний транспорт, можеш отримати різні приколюхи. Ось перелік. Поліцейська тачка дає 5 патронів до дробовика, ну і сам дробовик. Швидка допомога плюс 20 хп. Спецназівська автівка дає броню. Гольфкар клюшку. Таксі 12 баксів. Скромненько. Але чомусь обділили пожежну машину. Сумно. Томі Версеті в GTA 6. Фанати давно топлять за те, що Томі Версеті може повернутись в GTA 6. Типу, якщо події знову у Vice City, то як би Стіпайки підмяв під себе все і всіх. Логіка ніби є. У кінці Vice City Томі живий, його ніхто не валить, він керує містом. Rockstar уже робили камео. Кен Розенберг у Сан Андрес, Джонні з епізоду Liberty City з'являвся у GTA 5. Тобто повернення персонажів – це нормальна практика. Але є один нюанс. Рей Ліотті, який озвучив Томі, вже немає. Він помер у 22-му році. І це сильно б'є по шансах. Навіть якщо захочуть повернути персонажа, без його голосу це буде зовсім не те. Та й Rockstar не ті, хто часто витягує щось із минулого просто так. У мережі є купа фейкових трейлерів, де типу старий Томі, але це або моди, або просто фейкові рендери. Ніяких офіційних натяків немає. Все, що є, це фанатські мрії, трошки логіки і віри в ностальгію. Пасхальне яйце. Напевно, одна із найвідоміших пасхалок взагалі, тому коротко для тих, хто не в курсі. У Vice City є буквально пасхальне яйце, не фігурально, а от буквально яйце. Знаходиться воно в центрі міста на даху будівлі Vice City News. Піднімаєшся на дах, стрибаєш в вікно сусіднього будинку і опиняєшся в кімнаті, де стоїть яйце на п'єдесталі з написом Happy Easter. Але розбавлю цей пісний факт тим, що ви точно не знали. У Vice City Stories, це DLC для Vice, для тих, хто взагалі в танки, ця кімната теж є, але з нюансами. Яйце там недобудоване. Поруч стоїть міні-кран. Це відсилка до того, що події Vice City Stories відбуваються за 2 роки до Vice City. І, типу, яйце ще в процесі. Апартаменти 3C. Також одна із найвідоміших пасхалок у Vice – це квартира 3C. Та сама з відсилкою на обличчя зі шрамом. Виглядає як звичайна хата, в яку можна зайти просто так. Без місії, без мети. І от в цьому і прикол. А чому взагалі туди пускає, якщо 95% усіх будівель у Vice City – це бутафорія? Всередині
Всередині бачиш ванну, залиту кров'ю, і лутаєш бензопилу. Фанати, звісно, зацінили пасхалку, але подумали, що зможуть знайти того, хто це зробив. Перший підозрілий, хто міг замовити таке вбивство, містер Блек, той, що дзвонить у таксофон. Місії з ним реально кріпові, особливо коли треба завалити жінку на машині. Інший підозрілий той псих, що хотів грохнути Лавфіст. Але кріпіпасти на цьому не закінчується. Є ще інфа про якогось психа з бензопилою, який після цього випадку бродить по Вайс-Сіті і шукає наступну жертву. Навіть кажуть, що можна почути звук бензопили, коли заходиш в хату, і типу це навіть підтверджено. Але потім люди покопались і виявили, що той звук це просто мотоцикл Санчес десь в районі. І отак вся легенда розсипалась, бо доказів зіро. Готель Ocean View. Ocean View – це твій перший сейфхаус у Вайс-Сіті. І від нього не те, що пахне, а тхне ностальгічним вайбом. Взагалі, з ним пов'язано дуже багато малих приколів, зараз буду перелічувати. В першу чергу, це прям дуже жирна відсилка Clevelander Hotel у Майамі, який був реальною легендою 80-х. Візуально Ocean View дуже схожий на цей готель. І форма будівлі, і колір, і внутрішній інтер'єр, і локація біля берега, і навіть тачка, яка там постійно стояла. Інший факт пов'язаний із кімнатою. Після різних місій з'являються доп. Інтер'єрні штуки. Наприклад, після місії з Філом Кесіді бочки бумшайну. Пройшовши хід The Courier, пачки грошей на ліжку. G-Spotlight – це місія там, де на мотоциклі по дахах стрибаєш, постери з кіностудії. Після пограбування банку хокейна маска, вбивство Діаса, зламана статуя Тікі з хмурим всередині. Пройшовши місію The Shooties, ось така статуетка. У готелі завжди грає приспів пісні «La vida es una lenteja». А ще в номері Томі завжди день. Навіть якщо на вулиці ніч, світло просто не змінюється. 100 пакунків. Ви точно бачили оцю непонятну фігню на карті, за яку дають 100 баксів, якщо підібрати. Але, виявляється, не так багато хто знає, що це таке і навіщо воно взагалі потрібне. Оці статуї тільки заповнені нюхачусом. І якщо не Бог дає гроші за шмурдяк, то хто? Це відсилка до Miami Vice, де приколи пакували у такі статуетки. У грі всього 100 пакетів, і за те, що ти їх збереш, отримуєш 10 кабачей. Але навіщо збирати, якщо і так грошей вистачає? Бо це потрібно для 100% проходження. Ну і головний прикол у нагородах. За кожних 10 пакетів ти отримуєш приколяс, який буде спаунтись біля готелю, Хайман Кондо і особняка Версеті. 10 пакетів бронежилет. Кстати, must have для того, щоб зібрати на самому початку. 20 пакетів хмурого бензопила, 30 кольт Пітон, 40 вогнемет, 50 автоматична снайпа, 60 мініган, 70 базука, 80 ось такий гвинтокрил, 90 танк на воєнній базі і 100 істрібітель Хантер теж на базі і ще на вертолітній площадці біля хати Ленса, щоб чисто в магазинчик зганяти. 99 червоних кульок. Якщо у Вайсі 100 тільки статуй з чмориком, то в DLC якось покультурніше. 99 повітряних кульок. Відсилка до треку 99 Люфтбалонс, популярної німецької пісні 80-х, яка навіть грає в грі по радіо. Кульки не просто на дорозі валяються, вони запхані в сраці, на дахах, під мостами, в якихось підворотнях. Часто треба снайперку або байк, щоб дістати, але це також обов'язкова штука для 100% проходження. За 10 кульок пістолет, 20 скорпіон, 30 короткий дробовик, 40 коктейлів Молотова, 50 калаш, 60 бронежилет. Взагалі тут не дуже логічно, хоча давати теж за перші 10, як у Вайс-Сіті, було б занадто імбово. 70 вогнемет, 80 кольт Пітон, 90 гвинтівка і за 99 М249. А ще за кожну кульку капає по 250 бачей, і того майже 25 кусків зверху. Бумшайн. У Вайс-Сіті є такий алкоголь, як бумшайн. Його можна побачити у місіях з Філом Кесіді, тим челом, що вирішив дулю динаміту показати. По факту, це такий стьоп з реднецького самогону Муншайн, який гнали в США під час сухого закону. Теж робився кустарно, теж був нестабільний і теж вибухав, якщо руки криві. У самій грі бумшайн позиціонують як алкоголь, але подають його так, ніби це легальна вибухівка. Бочка металева з написами, і взагалі ніде не видно, що це щось питне. Ну і саме головне — легкозаймисність, типу бумшайн, ну каламбур, ви поняли, да? В місії Бумшайн Сайгон ця речовина відіграє дуже важливу роль. Сама Вікі пише, що взривчатка зроблена з бумшайна, але по факту це звичайний динаміт з детонатором. Після того, як дуже п'яний геній від свого чудо самогону вставляє батарейки і взриває вибухівку, втрачаючи руку, Томі має відвести цього тротілового челіка в лікарню. І складність полягає в тому, що головний герой так надихався парами бумшайну, що моментально
моментально сп'янів. Я чомусь завжди думав, що це отак контузило від вибуху, але прикол в тому, що якщо коп помічає Томі, накидається зірочка і диспетчер повідомляє про водіння в нетверезому стані. І, до речі, після виконання цієї місії в готелі Ocean з'являється 3 бочки цього чуда самогону, щоправда, тільки як декорація. Блакитне пекло. Це не буквально пекло, а вираз, який означає портал під картою. Якщо простіше, тупо випасти за мапу. І хоч це чисто технічний баг, у фанатів він давно живе як окрема локація із своїми легендами і приколами. Потрапити туди можна по-різному: через глюк текстур, баги з транспортом, неправильне завантаження сцени або просто стрибнувши в правильному місці. Найпопулярніші точки — це стадіон, будівля біля доків або район Літл Гаїті. Особливо часто Blue Hell траплявся на PS2, коли приставка не встигала підтягнути об'єкти і персонаж просто провалювався вниз. По факту нема там чого під картою робити, єдине, що може бути цікаво, це на гвинтокрилі розглядати текстурки знизу. Спідран за 8 хвилин. Якщо вже заговорили про баги та глічі, поговоримо про світовий рекорд по проходженню GTA Vice City, який сягає 8 хвилин 11 секунд. Якщо ви ніц не тямите в спідранах, то напевно сидите в повному аху, як це взагалі можливо. До речі, в середньому гру проходять за 17 годин. То як провернути такий мув, якщо у вас перекур на роботі 10 хвилин, а пограти дуже хочеться? Ну, по факту ніяк. Хіба що ви вивчите, як стрибати в Out of Bounds, дюпати і скіпати місії через реплей, ламаючи гру, одночасно змушуючи її бути і в стані місії, і не в місії, ламати таймлайн гри, розділяючи її на 2 часові лінії, вміти прораховувати кадри настільки ідеально, наскільки це взагалі можливо, бо потрібно влізти в проміжок в 241 мілісекунду. Ну і звісно, виконати ці всі глічі ідеально за один раз і з долею фарту. Коротше, за цим дуже цікаво спостерігати, і якщо хочете, можу зробити окремий відос, де детально розкажу, як чел з Угорщини вже 3 роки тримає рекорд, який ніхто не може побити. А ще цієї суботи, 7 червня, я буду намагатися спідранити на 100% Vice City на твічі, тому приходьте з 12:00. Посилання у описі. Лого Rockstar. У центрі Вайсу в районі Даунтаун є будівля, яка вночі починає світитися написом Rockstar. І прикол в тому, що вдень його взагалі не видно, тільки коли темніє, бачиш неон, який просто висить у повітрі, ніби привид. Це не якась місія чи сюжетна точка, просто дрібна пасхалка від самих розробників, чисто підпис на стіні. Але ця фішка не єдина. Логотип Rockstar розкиданий по всьому місту, на плавниках літаків в аеропорту, у вигляді сузір'я на нічному небі. Навіть басейн на Starfish Island має таку ж форму. Він є на рушниках, куртках, білбордах, надгробках, коротше всюди. В Rockstar фетіш втикати свій бренд скрізь, де тільки можна. І в цьому теж є стиль. Фанати прозвали це як Rockstar Lights. Не просто тому, що це світиться, а бо воно всюди, як самореклама. А якщо і Rockstar можна, то і я цим згрішу. Хоча могла б бути не самореклама, а повноцінна, тому хто бажає, пишіть сюди. А поки можете підтримати фінансово молодого блогера. Озвучка. Всім очевидно, що Vice City легендарна гра, але є один нюанс, який робить її ще престижнішою в очах навіть тих, хто в ігри взагалі не грає. А саме дуже крутий акторський склад. Замість звичайних смертних покликали купу зірок. І звучить це типа круто. Кінематограф, вайб, статус, але на практиці все трошки посипалось. Берт Рейнольдс – крутий дядько, який озвучував Ейвері Каррінгтона, того самого чела, що дає місію на вертольотіку. Він взагалі вважався одним із найбільш оплачуваних акторів Голлівуду. Знявся в багатьох крутих фільмах, хоча особисто я знаю тільки з гарматного ядра, озвучки Арчера і Робоципа. Чел викупав іронію, а от в озвучці ігор не дуже. Не до кінця розумів, що робить, через це часто срався з режисером Vice City. Але персонаж вийшов доволі колоритним. Дженна Джеймсон – це реально порноактриса, яка також була не в захваті. Частинка реплік її тупо не заходила, сценарій здавався дичиною, і через це весь запис дуже-дуже довго тягнувся. Але найцікавіше це, звісно, Томі Версетті, якого озвучив Рей Ліота. Той самий, що грав Генрі Гіла в «Славних хлопцях». На початку він взагалі не викупав, що робить, бо ніколи не грав відеоігри. Його підкупив гангстерський бандитський сюжет, в такому він любив зніматись. Але повноцінна озвучка головного героя виявилася непростою. У книзі «Джакет» згадується, що з Ліотою було важко. Він міг читати репліки без емоцій, конфліктував з режисером, бо він актор кіно ж, а не ігор. Але вже після виходу гри і її шаленої популярності він почав усвідомлювати масштаб. І, звісно, нити всім в інтерв'ю, що йому мало заплатили. А взагалі, у 21-му році, за рік до смерті, Ліота згадував досвід Vice City для Esquire. Каже, було весело, бо треба було
буквально сидіти і послати людей, але водночас дуже важко. І навіть через 19 років він помічав, що люди впізнають його саме за Томі, а не за роль в кіно. Його це трохи дивувало, але факт є факт. Томі Версеті став однією з найвідоміших ролей в історії відеоігор. Після досвіду з Вайсом Rockstar вирішили все-таки кликати зірок меншої категорії, щоб не було оцих тягамотін. Хоча по факту саме у цій частині вийшло все шикарно. Що сталося з Віктором Венсом? Віктор Венс – це той самий тіп, з якого починається Vice City. Буквально перша сцена. Угода по хмурому, яка йде боком і його тупо валять. Без прелюдій, без пояснень, просто мінус перс. З часом Rockstar випускають Vice City Stories, гру приквел, і з'ясовується, що це не якийсь рандомний чел, це головний герой. Показує, що він був солдатом, мав проблеми з родиною, братом Ленсом і по суті потрапив у кримінал не за власним бажанням, просто намагався заробити і вирватись із цього лайна. І от спойлер, наприкінці сторіс йому майже вдається вийти сухим із води, а уже в першій катсцені Vice City одразу валять. Rockstar підтвердили, так, це саме Віктор, бо фанати почали вигадувати, що був брат-близнюк, кузен, дядя Вася з третього під'їзду. От такий фатум. Вижити цілу гру, щоб загнутися у наступній за 20 секунд. Смертельні водії. Якщо ви грали в GTA по правилах, принаймні намагалися зупинятись на світлофорах і уступати дорогу, то певно пам'ятаєте, що вистачало на цей дивовижний геймплей ненадовго. Бо, по-перше, це швидко стає нудним, а по-друге, гра на це взагалі не розрахована, бо у Васі з водіями якась лажа з самого старту. Їдеш собі спокійно по дорозі, і тут з повороту вилітає NPC на фургоні і просто врізається тобі в бік як шиз, або повертає перед самим носом, без причини, без гальм, ніби взагалі тебе не бачить. І це повторюється поки де. Це й прозвали Deadly Drivers, типу рандомні водії, які поводяться як вбивці на колесах. Можуть дивити пішоходів, літати в будівлі або таранити тебе, коли просто стоїш на світлофорі. Фанати думали, що це якийсь прикол від Rockstar або секретна механіка. Але, скоріше за все, це просто кривий код. Гра стара, нічого магічного, просто баг. Але коли ловиш це кілька разів підряд, коли їдеш на місію, особливо на мотоциклі, реально здається, ніби тебе хочуть прибрати з дороги. Піраміда. Ви знали, якщо їздити по пляжу 30 хвилин реального часу, то в якийсь момент саме тут на карті з'явиться піраміда! Ось така величезна, можна не покататись! Це ще й з відео з модами. Пардон, вертаємося до нашої теорії. Хрін я знаю, чому в неті саме така назва, але окей. У маленькому Гаїті є будинок, у якого сходи трикутної форми. На піраміду не дуже то і схоже, але знайти цю споруду можна біля пральні. Стоїть вона велика, пуста із табличкою «Продається», але купити її не можна. Ніякої функції будівлі немає, але гравців вона з першого разу чіпляє, бо архітектура якась підозріло ритуальна. Я не знаю, як вони вирішили, що вона підозріло ритуальна. Ще й пакет тут можна знайти. Дехто думає, що це мав бути якийсь контент, який не встигли додати. Декомунізація. Rockstar ще ті слоняри. У магазині зброї в Даунтаун є купа дрібниць, на які мало хто звертає увагу. Наприклад, коли проходиш місію Філа, стріляєш по тих самих силуетах GTA 3. А ще на стінах висять реальні фотки ядерних вибухів. Це прям історичні знімки з різних періодів, з різних країн. Але найцікавіше те, що сховано за стіною. Там захована картина, де колишній президент США Рональд Рейган наставляє пушку на Михайла Горбачова. Стріляє по його фотці як по мішені. Достатньо потужно. Верхівка айсбергу. Привид Діаса. Найулюбленіша місія у багатьох фанатів Vice City – це Rap Out. Стерти, знищити. Бо, по-перше, багато стрілянини, а по-друге, особняк переходить тобі. Все здається файно, але після вбивства Діаса ходять чутки, що його привид так і не покинув маєток. І на це вказує кілька дивних деталей. Найбільше гравців насторожує зелене світло, що зависає в повітрі біля сходів. Жодної лампи там немає, але світло є і з'являється тільки після того, як захоплюєш віллу. Також є не просто чутки, а скріни, на яких видно якусь фігуру, схожу на дим, яка ніби стоїть на сходах. Ще один стрьомний момент – портрет на стіні з релігійним сюжетом. Він там висить ще до захоплення, і файла гри називається Bible One. У фанатських теоріях кажуть, що це захист від демонічного впливу і що Томі Версеті, як італієць католик, міг повісити його навмисно. Робили прям повноцінне розслідування.
І все оказалось простіше, ніж здається. Зелене світло – глюк прозорості в текстурі перил. Там реально в матеріалі прописані хвилі червоного, жовтого і зеленого, щоб створити ефект блиску. Дим або мод, або скрін з якоїсь візуальної каші. Але як не крути, вайб у маєтку реально тривожний. Цей ефект зловісної долини через довгі темні пусті коридори не відпускає. Тому не дивовижно, що фанати прив'язують будь-яку містичну фігню саме до цього будинку. Зомбі Елвіс Фаунд. Максимально дідовський рофл в світі GTA, але не згадати буде гріх. У Vice City і в GTA 3 по вулиці літають газети із заголовками «Зомбі Елвіс знайдений». Ідея тупо геніальна. Елвіс, який типу помер, насправді став зомбі і повернувся. Це така собі відповідь на всі ті теорії змови, що Преслі насправді живий і зімітував свою смерть, щоб зачилитись на пенсії. В оригіналі в PS2 там була інша фраза, але на ПК її змінили саме на «Зомбі Елвіс Фаунд». І все пішло-поїхало. Гравці почали вигадувати, що у грі десь можна реально знайти Елвіса зомбі. І навіть кидали скрини з NPC схожими на нього. Але по факту це просто пасхалка з дозою чорного гумору. У GTA 3 газета називалася Liberty Cock, і заголовок теж був «Зомбі Елвіс Фаунд». Маяк. Ну, стоїть і стоїть, скаже цілком здорова людина. Але от в чому прикол? Це не просто задник для краси, туди реально можна зайти. Всередині сходи, все як має бути, і навіть є прохід на самий верх. Інтерактиву цілих 0,0, але там заховали один із колекційних пакунків. І сам факт того, що туди можна фізично влізти, вже якось не по-рокстарівськи щедро. А тепер увага, поряд із маяком валяється місія Rampage. Звичайно, жорстка, як ми любимо, рознести натовп NPC за час коктейлем Молотова. Але трохи далі в кущах без жодного пояснення стоїть гольф-кар. Просто так, неначе для місії. Але водночас виглядає так, ніби хтось його забув після пікніка з культом. Типова тема від Rockstar. Підкинути підказку, а далі думай сам, дебіл. Після того фанати, звісно, навалили кріпіпаст. Вночі той маяк починає жити своїм життям. Світло вмикається саме, а на верхівці ніби силует стоїть. Хтось бачить привида, хтось каже відьма, а хтось взагалі вирішив, що це графічний глюк. Але коли ти там пізно ввечері, на фоні тиші, темряви цього маяка, стає якось не по собі. Найпопулярніша теорія, що на маяку живе відьма. Мовляв, тусить десь біля драбини на верхівці. Люди клянуться, що бачили її після опівночі. Навіть відеорозслідування знімали на бандікам. Як же ми ссались такого, коли були мілкими? Хоча насправді це дуже весела і стара кріпіпаста. Кривавий місяць. Ще одна кріпіпаста, яка цього разу пов'язана з кривавим місяцем. Типу, вночі він стає червоним або темно-оранжевим, і гра починає жити своїм життям. Хтось каже, що NPC стають агресивнішими, хтось бачив тіні, хтось ловив глюк з освітленням, але, як завжди, ніхто толком нічого не довів. Бо по факту в грі є динамічне небо, і той місяць іноді реально відливає червоним, особливо якщо в тебе шейдери і не класичний 3х4 монік. Rockstar, звісно, морозиться, у скриптах пусто, але цього візуального багу чи ефекту було більш ніж достатньо, щоб фанати самі собі допридумали цілий лор. Постріл в місяць. А ось що справді правда пов'язане з місяцем, так це те, що в нього можна постріляти і він буде виростати. Не безкінечно, до певного моменту, а потім знову стане маленьким. Це йому працює тільки зі снайперки. Фішку підтвердив сам розробник Rockstar, Обей Вермей. Каже, що він додав місяць у гру, але 4 різних художники постійно сралися через його розмір. Один хотів більший, другий менший і так по колу. Тоді Обей психанув і залишив у грі пасхалку, щоб кожен міг сам собі накрутити той місяць, який йому хочеться. В результаті ніхто з художників взагалі нічого не знав, а пасхалка так і залишилась у релізі. GTA Long Night. Напевно, найлегендарніший мод в GTA Vice City з усіх існуючих – це Long Night, який повністю міняє вайб Майамі на постапокаліпсис. Тут немає ні Томі Версеті, ні Соні Форелі, тільки купа NPC, за яких ти повинен проходити завдання. Головна фішка Long Night – це, звісно, атмосфера. Зомбаки, дощ, туман, темнота. В дитинстві від цієї комбінації ми просто ссались. По суті, тут навіть є який сюжет. Максимально дебільний, але на 2004 рік це був прям витвір мистецтва. Щоправда, перша версія, м'яко кажучи, не дуже стабільна. Бо мало того, що місії хардкорні, місія з вертольотиком в ванільці просто сасаліті в порівнянні, так ще тобі треба шикарно прокачати перк везіння, щоб байкери жодного разу по бочці не попали. До речі, зовсім недавно, спустя 20 років,
років вийшло оновлення, де пофіксили деякі місії. А чому цей мод настільки легендарний? Бо це один із перших модів, який реально виглядав якісно. Його навіть на піратських дисках продавали як окрему гру. Про нього можна розповідати довго, тому якщо хочете окремий відос про цей дідівський мод, дайте знати в коментарях. Цементні чоботи. Ще одна з найвідоміших пасхалок у Вайсі – це цементні чоботи. Відсилка на те, як мафіозі розправляються із тими, хто їм переходив дорогу. Фігурально, звісно. В океані є два жмурика, які приміряли бетонні черевички. І тепер от собі чиляться. Один біля Вашингтон-стріт, другий між Даунтауном і Ліфтлінкс. Попсову пасту надушили, а от тепер давайте щось цікавіше. По-перше, чел, який любить пониряти, можна зайти просто гуляючи по Вайсу. Ось він, буквально один в один. По-друге, на форумах люди почали пришивати містику до цих тіл через те, що в воді не шкелет, а типу фул мужик. Хоча хизи, скільки він же там рибок кормить. Ну і ще Кен Розенберг в одній катсцені каже, вони хочуть мені цементні черевики підігнати. Так що фішка в грі явно не просто так. Скін, який ламає літаки. Багато хто шарить, що з Томі Версеті можна зробити Томі Фуршеті, та хоч в Наруто його перетворити. І типу, це не просто мод, що міняє повністю модельку, а в самій грі можна міняти, якщо знайти у файлах цей пресет і якось його видозмінити. Ну, словом, якщо скін буде мати назву з 21 символу і в кінці буква «Е», то колізія всіх літаків полетить по очке. І відтепер всі крилаті будуть повзати пузом по дорозі. Угнати літак не вийде, ну бо це пуста текстура, і вона собі спокійно через дерева і доми ганяє. До речі, це також впливає на яхту Кортеса. В місії All Hands on Deck вона може з'явитися під водою, що призведе до провалу місії, бо Кортес просто втопиться. Акули і чому Томі не плаває. Ще до виходу GTA Vice City розробники Rockstar жартували, що Томі Версеті не вміє плавати, бо води навколо Vice City кишать акулами. Цей жарт був згаданий у мануалі до гри, де зазначалося, що акулячі атаки біля Vice City трапляються кілька разів на рік, і акул там більше, ніж хотілося б думати. Найкраща порада – триматись подалі від води. Це була хоч якась спроба пояснити відсутність такої базової механіки, яку вони фізично не встигали зробити, хоча б планували. Так що там з акулами? Вони в Vice City реально є. Це не байка і не форумна паста, але це чисто декорація, така собі плаваюча модель без колізії, яку неможливо зачепити, вбити чи будь-що інше зробити. Їх можна побачити у відкритому океані, якщо підловити ракурс. Найчастіше просто пропливають повз і зникають. І, кстати, не тільки акули, а взагалі всякої живності у водоймах хватає. Фільми жахів. У Vice City Stories є радіореклама фільму жахів під назвою Twilight Knife. Це типова слешер-хрень з 80-х, пара ідіотів іде в ліс, цілується на кладовищі, і тут вилізає маньяк з ножем. Все, класика. Стиль чисто П'ятниця 13. Навіть озвучка така, що прям чуєш цей ВХС пісок в голові. Цей фільм ніколи не був частиною геймплею, але його згадка супер атмосферна, через що породила цілий ряд теорій. Типу, що це не просто реклама, а натяк на реальні події у всесвіті GTA, що у Вайсі є маньяк, а може це він когось кокнув в апартаментах 3C. Особливо після того, як в оригінальному Vice City згадується продовження Knife After Dark. Rockstar захавали, що фанати роздувають кріпіпасти, і в GTA Online на Хеллоуін видавали футболку з назвою Twilight Knife. Кораблі-привиди. У порту біля Starfish Island можна побачити силуети кораблів, які з'являються на 5-10 секунд, а потім зникають. Вони не схожі на дефолтні човни у Вайсі. До них дістатись нереально ні морем, ні на вертольоті, бо судно знаходиться за межами карти. Іноді може навіть так глюканути, що корабель ніби плаває в небі. Гравці прозвали цей феномен кораблі-привиди. Їх завжди почали роздувати кріпіпасти про загубленого моряка, який блукає морем і не може знайти шлях до Вайсу. І ще купа всякої абсурдної маячні, яка взагалі не має сенсу, бо по факту це просто сірі 2D-текстури, додані суто для фону, щоб вдалечині було хоч щось, окрім порожнечі. Футболку за 100%. Всі ми, звісно, граємо у Vice City виключно заради сюжету, атмосфери в 70-х і внутрішнього зростання персонажу. Ага, щас, насправді, кожен другий лізе в інтернет шукати, де ці срані пакети, тільки щоб закрити гру на 100%, бо цінність нагороди, яку ви отримаєте, важко описати словами. Пу-пу-пу, це просто футболка.
В оригінальному Vice City з написом «Я пройшов Vice City і все, що мені дали, це ця жахлива футболка. Стьоп на максималках». А в Vice City Stories напис такий: відсилка до футболок Relax з 80-х і треку Frankie Goes to Hollywood, який, до речі, ще й на радіо The Wave 103 крутиться. Хоч це і жирний рофл, але фанати ганяють ці футболки з гри в гру через моди. Бо якщо ти її носиш, ти не просто грав, ти прям true fan. Вирізана зброя. Зрозуміло, що у фінальній версії Вайсу було не все, що планувалось. Зараз поговоримо суто за зброю, якої прям достатньо. Почнемо з тієї, що була у беті – димова граната. Пояснювати, що вона робить, я не буду, це очевидно. Цей вид зброї залишився тільки на PS2, а на ПК ніколи не було. Хоча я чітко пам'ятаю, що коли був мілким, я її підбирав за поліцейським участком, а консолі я ніколи не мав. Тому дивно. А тепер до тієї зброї, яка і в беті не була, але мала вже готові модельки. АК-47, який замінили на Крюгер, гранатомет, міна, цвяхостріл, який мав продаватися в магазині будівельних матеріалів, але залишився як декорація. Степлер, строїтельний, кольт з глушником, який вже в Сан-Андресі побачимо, і аух. Хоч в грі цю всю зброю ніяк не випробувати, але завдяки модам можна все. Карнісеро Ромеро. Це така собі м'ясна лавка в Літл Гаїті, яка на перший погляд нічим не вирізняється, але варто заглянути у вітрину, і ваша міміка різко стає такою. Бо там замість шматків свинини лежать людські органи, мозок, печінка, відрізана рука і ще коробка з написом Human Organs. Поруч похоронне бюро Ромеро і своїм цвинтарем. На одному нагробку не вистачає руки, а в магазині, здогадайся, чия рука й лежить. Назва Ромеро – це теж не просто так. Вона може бути відсилкою або до Джорджа Ромеро, режисера «Ніч живих мерців», або до Джона Ромеро, геймдизайнера Doom. В обох випадках асоціації з людськими тілами не надто приємні. Саме у Vice City. Абсолютно в кожній частині GTA є байки про NPC-самих, але прикол у тому, що є реальні моменти, де це можна побачити на власні очі. Почнемо з найвідомішого. В місії Пномпен 86, коли летиш на гвинтокрилі, видно, як один із робітників просто бере і стрибає в річку. Дехто каже, що це пасхалка, типу після рейдерського захоплення компанії він залишився без роботи, ну і самі розумієте. Але швидше за все це просто заскриптована анімація, хоча виглядає реально стрьомно. Другий кейс – готель Черіот. На стіні там висить брошура Don't Just Jump, Hyper Jump. На перший погляд просто прикол, але схоже на жорсткий стьоп над реальними організаціями, які намагаються зупиняти самогубців. Плюс люди кажуть, що іноді біля готелю чути крики, типу «хтось таки стрибнув». Третя локація не дуже акуратних NPC – це аеропорт Ескабар. Там є місток, з якого NPC час від часу падають прямо на трасу. Але це вже чисто технічний баг. У гри був свій сайт. У Rockstar колись був офіційний сайт Vice City, зроблений у вигляді кабінету копів, і там можна було дізнатися купу всього. По центру велика дошка з розкладками кримінального світу. На ній купа досьє, можна було почитати про персонажів, а ще про зброю і транспорт. Все оформлено у вигляді поліцейських звітів. Наприклад, у досьє на Кортеза було написано, що він має дипломатичну недоторканність. Інфу можна було перетягувати по екрану, типу як папки з доказами. Крім цього, на столі було багато дрібних інтерактивів. Можна було відкрити коробку з піцею і з'їсти останній шматочок, доторкнутися до чашки з кавою, вона проливається, а години показував реальний час із твого ПК. Після відключення флешу у 2021 році сайт зник, але один фанат частково його відновив, зокрема ті самі досьє, хоч і не всі. Цей сайт вважається одним із найоригінальніших серед усієї класичної трійці – GTA 3, Vice City і San Andreas. Середина айсбергу. Ні, зачекайте, і так вже немалий хронометраж, хоча ми лише 2 найвищих рівня розібрали. Коротше, обов'язково напишіть коментар, підпишіться і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступну частину, бо вона буде в рази цікавіша, ніж ця. НЛО у Вайсі, зомбі, відьми, культ Епсилона, прихований скарб, який ще досі не знайшли. І ще дуже багато всього, що ви почуєте вперше. Надішліть відео другу, допоможіть набрати перегляди першому відео на каналі. Від активу залежить, як швидко вийде продовження. Дякую, а я пішов чай пити і газету читати. Всім бібок!